Фото Майамі, Нью-Йорка, Парижа, Берліна, Копенгагена, Києва, Ялти і не тільки. В арт-просторі столичного ЦУМу виставили урбаністичні фотографії. Contemporary Architecture і фотографії. Автор Убік Литвин, окрім фоторобіт, є її експозиції, відеоінсталяції. Олена Царенко повернулася з відкриття. Цю фотографію фотохудожник зняв, зокрема, у Берліні, у торговельному центрі. За його словами, його надихають урбаністичні міста. Зокрема, він знімав свої світлини у таких містах, як Київ, Дубай, Барселона, Копенгаген та Берлін. Фотограф досліджує атмосферу і ритм сучасного мегаполісу. На його світлинах – фрагменти будівель з різних країн світу. Цю він зробив на даху хмарочосу в Дубаї. Майданчик смотровий на самій високій вежі. Звісно, я захотів туди поїхати, тому що перше, коли я приїжджаю до нового міста, я шукаю руфтоп, я шукаю місце якесь, де я можу побачити все місце з висоти. Пташину чи не пташину польоту записати. І так от я поїхав в Дубай, у Бурдж-Халіфу, але висота у Дубаї мене не вразила, але вразила будівля зсередини. Тому що зсередини це ніхто не може зрозуміти, що це. А це звичайний ескалатор. Убік Литвин може через фотоапарат акцентувати увагу зрителей на деталях, к которым мы все привыкли. В этом, наверное, его уникальность. Он это видит, мы, увы, нет. Автор розповідає, досліджує внутрішню і соціальну свободу людей по всьому світу. Цю серію робіт він створив в Криму. Це саме ті фрагменти, які роблять красу навколо нас. І ця серія розпочалася саме з цих робіт. Це Ялта. У 2010 році я там був і просто випадково сфотографував фасад готелю «Інтурист» Ялта. І мої друзі побачили, кажуть, що це за лінія? Я кажу, це фасад готелю ялтинського «Інтуристу». Вони, боже, як круто. І так почалася ця серія. Тому ми вирішили підтримати цей напрямок і презентувати глядачам якісного, талановитого фотографа, художника і дизайнера Убіка Литвина. Ми з ним познайомилися, мабуть, 3 роки тому. Ми працювали разом над зйомкою художніх фільмів-роликів, бо Убік Литвин дуже різносторонній художник. Убік Литвин – український художник, фотограф і дизайнер. Його світлини є в приватних колекціях в США і Європі. Олена Царенко, Анна Писаренко. Новини культури.